Ще в другій половині листопада в соцмережах почали з'являтися повідомлення про те, що перерита дорога в районі виконкому на Курчатова. Сумний досвід підказує, все, що буває розрито в Енергодарі, ніколи не закопується так швидко, як цього хочеться. Зараз вже початок січня, а ситуація така сама. Перегороджена дорога, розрите покриття і невідомо, коли це закінчиться. Журналісти намагалися з'ясувати, коли ремонтні роботи будуть завершені. Але, на жаль, відповіді сьогодні ми не можемо отримати. Звернення до мерії завершилося тим, що журналісти отримали номер телефону виконуючої обов'язки гендиректора КП ПКВ Катерини Хоменко. Вона пообіцяла, що головний інженер обов'язково зателефонує в студію, але цього не сталося. Чекали 2 дні, штурмували стаціонарний телефон прийомної КП ПКВ. Але, на жаль, керівництво дуже зайняте і не може прокоментувати ситуацію, не може дати відповіді на прості питання, коли закінчиться ремонт цієї ділянки дороги. Адже він заважає не лише звичайному транспорту, а й автобусам атомної станції, які перевозять персонал. Сьогодні тільки Василь Розводов, заступник міського голови, пояснив, що ремонт зараз не відбувається через те, що всі кошти йдуть на виплату заробітної плати персоналу КП ПКВ. Ми впевнені, що енергодарці з розумінням поставилися б до цієї інформації, але, на жаль, КП ПКВ, очевидно, не зацікавлено в тому, щоб інформувати містян про те, що відбувається в Енергодарі. Також є інформація про те, що нібито буквально з завтрашнього дня тут почнуться вже ремонтні роботи. Перевіримо, подивимось і покажемо вам. Детальну інформацію щодо проведення ремонтних робіт на даній ділянці пообіцяли надати 9 січня. Оперативність нереальна, адже перше звернення з цього приводу було 3 січня.